Друга районна спартакіада «Повір у себе» в рамках Міжнародного дня людей з інвалідністю зібрала чимало учасників на спортарені Тячів. Це вже другий подібний захід за останній місяць. Змагання проводили з декількох видів спорту – легка атлетика, шахи та настільний теніс. Головна мета заходу – показати дітям з обмеженими можливостями, що можна доволі успішно реалізувати себе в спорті. Ми проводимо районні такі спартакіади, які у нас рахуються, це як перший етап для того, щоб тих дітей, особливо людей з інвалідністю, залучати до активного способу життя через заняття фізичною культурою і спортом. Ідея проєкту полягає в тому, щоб надати можливість діточкам такої категорії реалізувати себе у різних видах спорту. Для таких дітей реалізація в спорті – одна з можливостей довести собі та оточуючим, що вони повноправні члени суспільства і нічим не відрізняються від здорових дітей. Пані Єва не може натішитися успіхами онука у настільному тенісі. Я дуже задоволена, що у нас у місті рік тому назад зробили секцію для інвалідів дитинства. Максим з задоволенням ходить, сам собі всі речі складує, і для нього дуже важливий цей теніс, він його дуже любить. А це ще один задоволений батько. Пан Мирослав каже, що з донькою багато займаються вдома, проте участь у змаганнях, а найголовніше – спілкування з однолітками для дитини, також дуже важливі. Нам дуже подобаються, вони допомагають дітям реалізувати себе у цьому світі, важкому світі. Ми вдома теж займаємося фізкультурою, маємо також шведські стінки, всякі степери, але коли багато діток, вона більш розкривається, їй то подобається. Не дивлячись на те, що, можливо, на Закарпатті не надто популяризують спорт для людей з обмеженими можливостями, проте здивувати здобутками учасники змагань вже можуть. Наші діточки побували на таких змаганнях, як це українські змагання, зайняли там відповідно перше і друге місце. І також у нас вже з вересня місяця в місті Тячів є також вже сформована друга група з настільного тенісу. Приємно, що всі учасники змагань отримали заохочувальні подарунки, а переможці – омріяні кубки та медалі.